газові компанії світу приділяють значну увагу точності обліку газу. Ці вимоги стосуються усіх ланок технологічного процесу – видобування, транспортування, зберігання і розподілу газу. Про це мова піде далі. Україна не володіє достатньою кількістю власного газу, тому більшу частину мусить імпортувати. Разом з тим, вітчизняне газове господарство має виправданий роками потенціал, поділився з нами представник головної Україні організації по обліку газу Івано-Франківськ «Стандартметрологія». Історію про підземні газосховища переказують не тільки фахівці, а й пересічні громадяни. Вони по своїй місткості можуть і продуктивності забезпечити 50% добового об'єму потреби газу України. Ну, власне, ми це бачили, коли була газова криза і коли, значить, ці газогони з західних теренів України в реверсному напрямку подавали газ на східні терени України. Після здобуття Україною незалежності довелося у буквальному сенсі відновлювати газову галузь. У 1996 році було створено первинний державний еталон одиниці об'єму та об'ємної витрати газу. Далі розробили технічну базу передачі цієї одиниці об'єму до робочих еталонів. Кінцевий етап – це, власне, вимірювання кількості спожитого газу за допомогою лічильників. Чим точніші ці засоби, чим вони надійніші, тим достовірніші. Вірніший облік буде газу, а відповідно і це буде мати відповідний вплив на економічну діяльність як підприємств України, так і всієї нашої держави. Як бачимо, приладовий облік газу завжди у центрі дискусій. Є ряд документів, законів, що регламентують це питання. Така увага і з боку держави, і з боку споживачів не випадкова, адже має під собою реальне підґрунтя. Встановлення приладу обліку газу і стимулює, і забезпечує відповідно ощадне витрачання газу, як і всіх інших енергоносіїв. До речі, сьогодні лічильники газу обов'язкові для усіх підприємств. У побуті ситуація дещо інша, яку остаточно має владнати програма створення єдиної системи обліку природного газу. І ця програма передбачає поетапне до 2017 року впровадження обов'язкового приладового обліку газу у всіх категоріях споживачів. Зрозуміло, що газ – це товар і доволі недешевий. Його ціну можна визначити лише завдяки приладам обліку. А якщо таких немає, то проблема тільки поглиблюється, бо цю ціну не можна взяти зі стелі. В квартирах, які не обладнані лічильниками газу, виникають два питання. Одні квартири переплачують, коли вони по нормам споживання, бо там, скажімо, одна газова плита, і вона там невелику кількість газу споживає, чи там невелика кількість членів в цій квартирі проживає. А в іншій, там, де є якийсь, скажімо, будинок з обладнаний печами, іншими такими великими споживанням, він може споживає за рахунок інших. Щоб не траплялося таких непорозумінь, варто все-таки встановити лічильник. Один із лідерів виробництва приладів обліку газу – це компанія «Самгаз», що знаходиться у місті Рівне. У «Самгазі» кажуть, що їхня продукція зручна і для споживачів, і для газових господарств. Ми почали, власне, з самого початку виникнення інтересу до обліку газу в Україні розпочало роботу наше підприємство. Займаємося ми цим вже 16 років. І я вважаю, що успішно займаємося, тому що за цей період у нас з'явилася вже така, будемо, чимала когорта прихильників, адже ми вже випустили на сьогоднішній день 1 300 000 лічильників. І сьогодні це практично кожен шостий лічильник в Україні, це випущений нами. Протягом тривалого часу мембранний лічильник «Самгаз» не завдаватиме клопотів ні власникам, ні аудиторам газу. Усі будуть переконані у правильності показів на встановлений період, який хочуть подовжити до 15 років. Перш за все, наш лічильник точно обліковує газ. І він не змінює показів газу на протязі довгого часу. У нас сьогодні міжповірочний період 8 років. Ключовий показник роботи самгазівських виробів – це безпека. На власні очі ми бачили піч, де випробовуються лічильники. Самгаз витримує температуру 600 градусів. Стійкість до вогню пояснюється використанням спеціальних матеріалів. В закритій цій камері, коли нагрівається середовище, нагрівається лічильник. І ця пластмаса починає плавитись. Виділяються продукти згорання. І в зв'язку з тим, що наша пластмаса не виділяє так багато диму, як інші пластмаси, що застосовують наші конкуренти, тиск,
створюється такий, що він не розриває його. Варто замислитися над наслідками, до яких можуть призвести не ті прилади обліку газу. Нагадаємо, що 2007 року у Дніпропетровську стався потужний вибух газу. Від вибуху постраждали багатоповерхівки, загинуло 12 людей. Причина трагедії – різке підвищення тиску газу у мережі. У будинках були розплавлені лічильники, а ось приклад, коли лічильник не є джерелом небезпеки. Я сам був свідком, коли був репортаж з кримінальної хроніки, значить, згорів будинок. Нічого не залишилось, залишилась труба і наш лічильник обгорівший. Тобто він не розгерметизувався. І це не єдиний аспект унікальності Самгазу. Більшість підприємств такого плану працюють за класичною конвеєрною системою. Самгаз, навпаки, більше спирається на ручну роботу. Кожен етап виробництва чи тестування тут піддається ретельному нагляду. Коли це складається роботом, це зовсім інші, ти повинен закласти технічні характеристики. І вже на виході в тебе виходить зовсім інша якість. А коли ми складаємо це вручну, у нас відповідно і зовсім інша якість лічильника. Наразі властивості мембранного лічильника значно переважують роторний. Експерти у газовій галузі вже давно висловлюються за заміну роторних пристроїв. Це ніби зробити у квартирі якісно інший ремонт. Якщо говорити конкретно про бутове применення, роторний щотчик взагалі не повинен примінятися. Взагалі не повинен. Потому что это не его место, не там, где он должен работать. Просто жизнь подсказывает, что роторные счетчики надо заменять. Цікаво, що крім зазначених характеристик, сам газ випереджає дозволену державою похибку точності обліку газу. Підприємство говорить про цифру у 0,5% або трішки більше, тоді як це не межа. В діапазоні витрат від мінімум до перехідної похибки 1,5%, а від перехідної до максимальної 3%. То для промислових лічильників ця похибка складає 1% і 2%. Мембранний лічильник зможе без додаткових перевірок сам передавати чи зчитувати інформацію за допомогою радіопередачі. Таким чином, диспетчерський пункт газового господарства більше знатиме не тільки про витрати газу. Він має інформацію про втручання, якщо воно є зразу, і він може відключити навіть лічильник газу у випадку або пожежі, або неуплати якоїсь, або ще якоїсь аварійної ситуації, він має доступ, тому що ці лічильники забезпечені спеціальним клапаном. Реалізацією цього лічильника займається компанія БТК «Центркомплект», що працює на ринку з 2007 року. Постачає як посередницьким організаціям, так і кінцевим споживачам якісне газове обладнання. Тут охоплюють усі ланки систем газового постачання – від проєктування до сервісного обслуговування. Наша компанія постійно бере активну участь в масштабних проєктах з використанням складних технологічних рішень. Досвід роботи наших працівників в цій сфері складає більше 15 років. Основний партнер цієї компанії у продажі мембранних лічильників є Самгаз. Це обумовлено значними перевагами продукту порівняно з аналогічними приладами обліку газу, що експлуатуються в Україні. Висока довготривала стабільність точності вимірення підтверджено багаторічними результатами метрологічних газових господарств України. Для виготовлення корпусних деталей використовується включно листова сталь всесвітньо відомого виробника – сталі компанії ThyssenKrupp. Сталь з двосторинним цинкуванням забезпечує високий рівень стійкості до корозії. Більшість виробників використовують звичайну сталь. БТК «Центркомплект», роботу якого відзначено на міжнародному форумі нафти і газу, переконують, що строк служби лічильника становить не менше 20 років. Якщо раптом протягом гарантійного терміну виявлено несправності, то лічильник міняють на новий, а не ремонтують. Жоден інший лічильник газу України не має кращої статистики по результатам експлуатації. Пересвідчилася у надійності використання лічильника «Самгаз» Марія Конишук. Після спеціальної перевірки жінка не збирається купувати новий прилад, бо він досі справно працює. Через 15 років по паспорту приходить повідомлення про те, що вам треба пройти перевірку газового лічильника. Коли я цей лічильник прийшла з служби, буквально його зняли, через 2 дні мені повернули, сказали, що прилад в хорошому стані. Опломбували, я далі ним користуюся. Безпека, точність обліку газу на буденному тлі можуть позначитися і на бюджеті родини чи підприємства. В залежності від приладу можна раз і назавжди вирішити проблему розрахунків за газ, який, як було сказано, не дешевий. За рахунок впровадження в побуті лічильника обліку газу, споживання газу скорочується від 1,5 до 2 разів. Це, звичайно, дуже важливо, бо люди починають значно економніше
і раціональніше використовувати газ. Мільйон прочитаних сторінок в місяць. Понад 200 тисяч постійних читачів щомісяця. До 30 репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. 5 років в онлайні. Житомир.Інфо. Для вас є новина.